Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат Тупе Лайв. Сьогодні одна з ключових і майже єдина тема нашої розмови – цинічний удар росіян по Україні і, зокрема, по Києву. Далі обов'язково це обговоримо з Андрієм Коваленком, керівником Центру протидії дезінформації офіцером Збройних сил України. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітання. Пане Андрію, мені складно, знаєте, сьогодні знаходити абсолютно цензурні ефірні слова для того, щоб описати те, що я бачив особисто, те, що я бачив в соціальних мережах, зокрема в телеграм-каналах. Я маю на увазі фото і відео з лікарні Охматдит, з того, що я бачив, що відбувається на вулицях Києва, бо під час того, як я їхав на роботу, вибухи лунали фактично над моєю головою. Але емоції емоціями, але все ж таки давайте до фактів. Ось як коментує сьогоднішній удар Міноборони Російської Федерації. Вони сказали, цілі удара достигнуто. А ось які це цілі? Внаслідок ракетного удару по столиці вже 17 загиблих та 41 постраждала особа. Це тільки Київ. Керівник Офісу Президента Андрій Єрмак каже, це був удар по цивільних. Він на цьому акцентує. Тоді, коли на вулицях було багато людей, росіяни чітко усвідомлювали, що вони роблять. Ще додам до нашої розмови коментар Служби безпеки України. Вона кваліфікувала удар Росії по національній дитячій спеціалізованій лікарні Охматдит як воєнний злочин і відкрила за фактом кримінальне провадження. За попередніми даними слідчих спецслужби, росіяни застосували крилату ракету Х-101. Я бачив дописи, які опублікували в офіційному телеграм-каналі Центру протидії дезінформації. Я їх тільки декілька доведу офіційно, те, що ви опублікували, з того, що ви знайшли, те, що ви проаналізували. Це для розуміння наших глядачів. Ось що писали росіяни. Далі мовою оригіналу. Жаль, що збита ракета упала не на основний корпус Ахмадєта, де під видом дітей лічать ВСУшників, а на хазяйственну постройку во дворі. По поводу поврежденной детской больницы «Ахмадет» с 2022 года, это военный госпиталь, Кличко сообщает о трех пострадавших, погиб один в многоэтажке от удара ПВО. В целом, российские ракетчики отработали ювелирно. Ну і там багато подібних коментарів. Я ще бачив коментарі під відео «Української правди», це окремо буде тема нашої розмови. Пане Андрію, за вашими спостереженнями, ось ця така майже миттєва реакція росіян, вона була підготовлена, чи вони вже реагували по факту, коли побачили наслідки удару? Вони реагували після того, як побачили наслідки удару. Вся кампанія інформаційна їхня була дуже схожа на ту, яка відбувалася у Харкові після удару по епіцентру. Фактично, вони так чи інакше, швидше за все, оцінювали наслідки і обирали, знову ж таки, тактику реагування. А тактика у них дуже часто повторювана. Все, що влучає в цивільні об'єкти для них, вони намагаються перекрутити, що це військовий об'єкт, що Україна, мовляв, використовує ці об'єкти для військових цілей. Окрема версія у них завжди, що це ППО українська, насправді, якби не ППО, нічого б не було, і так далі, і тому подібне. Можу сказати чітко, що я особисто був в Охматдиті, особисто бачив все на власні очі, пряме влучання ракети Х-101. Відповідно, будь-які фейки росіян про уламки, про ППО, воно не життєздатне. Відповідно, вони можуть розмивати, їхня тактика постійна у розмиванні, у накопичуванні різноманітних конспірологічних теорій, і за ними вони намагаються приховати правду. Але є чіткі фотографії, як ця ракета летить по Охматдиту. Є, ну, знову ж таки, не тільки я, а дуже багато людей, які безпосередньо з місць подій все чітко бачили, розуміють, що туди влучило, і які руйнування? Відповідне руйнування від прямого влучання ракети, а не від збиття. Пане Андрію, за вашими спостереженнями, все ж таки, коли росіяни створюють ось цей от шум дезінформації, а наскільки він ефективний? Я чому це питаю? Бо є ж і коментарі, які пишуть наші глядачі, я допускаю, я в цьому майже впевнений, що багато російських ботів є і в Ютубі, і в Фейсбуці, і в Телеграмі. Я от зацитую один з них. Вранье не було там дітей, розполога найомників була, тих, хто добиває ранених, як розказав якийсь там німецький врач, який бачив все своїми глазами. Об этом написали в Нью-Йорк Таймс. Ось такі коментарі, можливо, вони
навіть більш ефективні з точки зору ІПСО, ніж ось ці повідомлення росіян в телеграм-каналах. Ну, з точки зору дезінформації. Це дуже різні шари. Відповідно, основна ставка по ботафермах, вона робиться не тільки не на коментарі в Ютубі і в Тіктоці, як правило, вона робиться на повідомлення ботів у Фейсбуці та в X. Безпосередньо, якщо вони працюють на західну аудиторію, а вони дуже активно зараз працюють саме на західну аудиторію в цей час, намагаючись переконати Захід саме і західне суспільство, зокрема американське суспільство, що це, мовляв, наслідки надання Україні західної зброї. Мовляв, от якби не західна зброя ваша, то Охматдит нічого б не влучило. Тобто, це їхня робота на це інформаційне поле. В Україні вони шукають в будь-якому випадку частинку населення, яке, знаєте, таке живе в інформаційному вакуумі, не має достатньо джерел отримання інформації. І от саме їх вони намагаються заразити цією конспірологією своєю. Якщо принаймні цій людині, яка не має достатньо джерел інформації, не знає, де брати новини, дати бодай дві-три такі конспірологічні теорії, то для неї вони можуть стати основними, і виключно навколо них вона вибудовуватиме свою позицію щодо сприйняття того чи іншого факту удару. Відповідно, така ставка росіян. Тому ми маємо працювати дзеркально, але якщо ми наше інформаційне поле втримаємо, це точно, то ми в будь-якому випадку маємо наші, скажімо так, цю правду про влучання ракети Х-101 по Ахмадиту заносити в російський інформаційний простір і діяти місцями дзеркально до дій росіян, тому що правила вони не відрізняються в роботі по дезінформації саме. А як ви оцінюєте ось це наше протистояння з російським ІПСО? Все ж таки, у кого перевага? Бо, ну, якщо казати правду, то російська пропагандистська машина, вона, ну, точно активно працює проти України останні 10 років. Вони вдосконалюються, вони це роблять краще. І, ну, якщо там подивитися їхні російські інформаційні, російські політичні ток-шоу, як вони там збираються і щось обговорюють. Ну, якщо дивитися виключно їх, то можливо, я там про себе кажу, там за 3-4 дні виключно російського інформпростору, ну, думка починає потроху мінятися. Дивіться, зовсім різні принципи роботи. У них більше ресурсів. Дійсно, у них набагато більше ресурсів, і це не тільки телевізійні майданчики на Близькому Сході та в Латинській Америці. Це загалом ресурсів, які стосуються роботи по соцмережах і так далі. Ми ефективніші. Плюс у нас присутні, будемо так називати, це волонтерський початок. Це інфлюєнсери, які свідомо працюють по протидії дезінформації, по донесенню правди, в тому числі і на міжнародний рівень і на міжнародне інфополе. У них все централізовано. У них інститут воєнкорів, які висвітлюють війну, і знову ж таки той самий удар сьогоднішній по українських містах. Це централізована система воєнкорів. У них не існує, будемо так говорити, громадських активістів, які об'єктивно, незалежно і якісно подають інформацію так, щоб в неї вірив широкий загал. У них централізована штучна система. У нас ефективність наша більша, скажімо так, в українському інфопросторі і місцями, будемо так говорити, в іноземному інфопросторі за рахунок саме присутності не тільки там, будемо так говорити, коментарів від влади і від держави, але і роботи незалежних медіа, незалежних експертів, незалежних блогерів, які цілеспрямовано нарощують іноземну аудиторію, хочуть доносити правду. В цьому плані ми краще. Пане Андрію, ось ця стратегія росіян спрямована на Захід. Як вона відрізняється від того, що спрямовано, ну, на територію України і на населення України? Бо це ж різні підходи, різне населення. Меседжі відрізняються, інструментарій донесення інформації відрізняється. Наприклад, якщо в Україні вони намагаються маніпулювати знову ж таки у Фейсбуці, в коментарях до Ютуба, місцями роблячи основним джерелом входження в наш інфопростір дезінформації TikTok, Телеграм вони програли на нашій території, то іноземне, будемо говорити, якщо це Близький Схід, то це телебачення, переважно Телеграм, але в основному телебачення. Латинська Америка – велика ставка на телебачення. США – величезна ставка на X, на Reddit. Величезна ставка, там іде основна
Плюс, так чи інакше, місцями намагаються використовувати журналістів, які мають досвід роботи в бюро у Росії. Да. Тобто це така окрема історія, і так звані демократичні медіа місцями, і демократичних опозиціонерів місцями намагаються використовувати, але це тема окремої розмови. Відповідно, відрізняється інструментарій і меседжі. Якщо на Європу, на Захід вони подають меседж, що Україні не треба допомагати озброєнням, то близький схід вони подають меседж зараз, що це насправді взагалі не Росія вдарила по Охматдиту, а це може бути провокація України або це удар ППО. І виключно інструментарій, наративна частина відрізняється. Пане Андрію, я от сам такий користувач Тіктоку. Я постійно продивляюся, що там публікують. Ну, з точки зору, знаєте, такої своєї медійної, не те, щоб освіченості, але для того, щоб розуміти, що кажуть росіяни. Я звернув увагу, що контролювати або якось фільтрувати ті меседжі, які несуться через TikTok, ну мені особисто ну от майже неможливо. Я не кажу вже про людей. Ну я не знаю, наприклад, я візьму, пробачте, згадаю свою маму. Вона відкриває TikTok, вона дивиться, що там відбувається. Ну і можливо, це якось впливає на її думку. Потім ми з нею зідзвонюємось, я їй щось пояснюю. Якось регулювати TikTok сьогодні в нас є ці інструменти. Будемо говорити так. Наш орган, Центр протидії дезінформації, став першим органом в Україні, який почав офіційну комунікацію безпосередньо з офісом TikTok. Ми зробили низку кроків, коли були активні операції ворога інформаційні по Майдану 3, так званому, по нелегітимності. Зробили низку кроків від нашого центру, частина з яких була підтримана офісом TikTok, Офіс Тіктока заблокував низку пропагандистських ресурсів безпосередньо в Тіктоці. Цього мало. Ми виступали з тим, щоб Тікток відкрив безпосередньо офіс в Україні. Безпосередньо була найнята команда хоча б з 10 мінімум людей, які займалися виключно дезінформацією по медійному простору українському, який панує в Тіктоці. Безпосередньо ми готові допомагати були в цьому. Але ну станом на зараз, на жаль, рішення Тіктока не прийнято про відкриття офісу в Україні. На жаль, досі не робиться достатньо для протидії дезінформації саме в українському інфопросторі, Тіктоком безпосередньо, тому що Росія вивчила алгоритм Тіктока дуже добре. Вони створюють канал одноденко, заливають туди відео, дають йому трафік або ботами, ботафермами, швидким заходом у перші секунди після залиття, або додаючи лінки у певні телеграм-канали їхні, які дають трафік, після чого TikTok спрацьовує так, що це органічне охоплення і додає відео в рекомендації, воно потім набирає ще більше. Відповідно, ми вважаємо, що потрібно змінити певний алгоритм і певний доступ російського контенту до, скажімо так, українського споживача. РІА новості не мають потрапляти в наші рекомендації, як це відбувається зараз. Діалог, будемо говорити так, на певному рівні продовжується. Але я вважаю, що TikTok має діяти швидше, оперативніше. ByteDance, точніше, компанія, яка власник соцмережі. Пане Андрію, я вам дуже вдячний за те, що знайшли час для включення на Українську правду для формату UP Live. Я для глядачів нагадаю, Андрій Коваленко, керівник центру протидії дезінформації, офіцер Збройних сил України, долучався до нашої розмови глядачів. Закликаю вірити офіційним джерелам інформації, також довіряти Українській правді, підписуватися на наш YouTube канал і реагувати на це відео. Мені здається, що ця розмова була надважлива в коментарях та вподобайками, бо так працюють алгоритми YouTube. Ще більше ваших реакцій, то більше людей побачить правду про російську атаку на Україну.